ви поріжки, донечко у крапочку ходить по травишці, гомонять горобчики, пурхають довкола, галасливі хлопчики грають у футбола. Сонце не у крапочку, гріє так ласкаво, дивиться на галочку, і йому цікаво. Зачарований гусак. Зачарований гусак обернувся на літак. А у житті всього буває, значить, може бути й так. Він зайшов в аеропорт і транзитних пасажирів. Обережно взяв на борт пуск мотору, злет, політ, телевізор, сів, обід. Все нормально, все як слід. Десь внизу шторми в салоні. Зливи, смерчі, пилюга. В літаку тепло і тиша, тільки зрідка пролуна у кабіні і в салоні наші в тихій оболоні. Гель-гель-гель, га-га-га-га. На узвіссі, там де роси, де мурашники, бджоли, оси, між волошок і ромашок, жив собі маленький цвяшок. Невідомо звідки взявся, трав та квітів це не цурався, ріс так само, як вони, тільки бачив інші сни, хоч бувало і снилось трошки і мурашники, і волошки, навіть жовті оси хижі, та все більше пасатижі. Гайки!